Новим керівником управління охорони здоров'я Кам'янського став Віталій Мандзюк. Він має вищу юридичну освіту, у відомстві працює не один рік. До свого призначення обіймав посаду заступника начальника управління з реформування галузі, а останні два роки впроваджує у місті медичну реформу. Цей процес на сьогоднішній момент не зупиняється, він постійно йде далі, тому я планую на цій посаді ще глибше і більш досконаліше втілювати всі ті зміни в законодавстві і в вимогах до надання медичної допомоги. І я чітко розумію ті проблеми, які є, ті виклики, які нам зараз ставить і епідемічна ситуація в Україні, і ті зміни, які відбуваються у нас, пов'язані з реформуванням медицини взагалі в країні. На посаді очільника управління охорони здоров'я Віталій Мандзюк замінив Наталію Ктітарову. Вона прийшла керувати медичним відомством у березні 2020 року, а тепер стала секретаркою новообраної міської ради Кам'янського. Каже, вдячна за наданий кредит довіри. Мені довірили великий участок роботи. Безусловно, я буду зберігати традиції, які були до цього. І буду старатися, щоб робота була плодотворна, ефективно відпрацювала цей 8-й созив міського совету. Віталій Мандзюк наголошує, зміна керівництва жодним чином не позначиться на політиці управління охорони здоров'я. Він продовжить розбудовувати сферу та впроваджувати медичну реформу. Переконує, відомство й надалі рухатиметься обраним шляхом і дбатиме про здоров'я містян та забезпечення лікарень усім необхідним. Я думаю, що команда наша, головних лікарів, команда медиків з успіхом справиться з усіма негараздами, з усіма проблемами, хворобами, і ми разом зробимо нашу медицину в нашому місті і в нашій країні на сучасному і достатньо таки високому рівні. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».